Сьогодні останній день цьогорічного кінофестивалю на Сицилії. Про Україну там говорили багато. І у кіно, і на подіумі. Усе бачили наші кореспонденти. Сьогодні все ради жінок, ради красоти, тому сьогодні буде, я уверен, невероятний показ. Тому що місце, посмотрите, воно просто фантастичної красоти. Це так званий анонс останнього дня кінофестивалю на Сицилії від російського співака Філіпа Кіркорова. Він, до речі, один з іменитих селебритів, які прибули на зірковий захід. Це настроєння Дольче, Дольче Габбана. Який може бути, ще, знаходясь тут, на Сицилії, в кругу талантливих, красивих, креативних художників, дизайнерів, яких я обожаю. А ще, к тому ж, якщо є можливість зустрітися з друзями, а іменно от з Оксаною, наприклад, да, це радість. Ми давно не бачилися, вже года два. Мова, звісно, про українську телеведучу Оксану Марченко. Вона протягом усього фестивалю була у центрі уваги. Не дивно, адже стала зіркою і фільму, і подіуму. Це не просто показ, це мистецтво, це неймовірна музика, це хореографія, це динаміка. Це перформанс, і тому це настільки цікаво. Оксана талантливий, і журналіст, і артистка, і актриса, харизматична, красивіша жінка, і найголовніше, вона мій друг. А ще Оксана подруга Доменіко Дольче, відомого італійського дизайнера. Він, до речі, спеціально для кінофестивалю створив для української зірки неймовірну сукню. Це дивовижно, тому що цю сукню створив Доменіко, і він створив її спеціально для мене. Він сказав, що сукня Портофіно, вона тебе чекає, і, власне, ми в цій сукні, ця сукня ввійшла в альбом, який присвячений був ювілею творчості саме Доменіко. І тому сьогодні, на його прохання, я в цій чарівній сукні. Звичайно, спекотно дещо, на вулиці близько 35. Оцінили відтвір Доменіко навіть американські гуру моди. Одна з них – Анна Вінтур, головний редактор американського Vogue. Віктор Ткачук, подробиці, телеканал «Інтер».